Вітаю, у студії Лідія Середюк. Від початку року на Прикарпатті уже зафіксовано два випадки укусів змій. Головний лікар Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Радислав Кутурбаш розповідає, що щеплення наявною протизмійною сироваткою недієве, адже вона розрахована на інтоксикацію від укусів змій, які не живуть в Україні. Натомість у дитячій лікарні розробили свій метод, як каже Радислав Кутурбаш, успішний. До загального лікування, яке розписано, обов'язково діти проходять баротерапію. Ми, скажімо, монополісти в області. У нас в єдиному закладі є барокамера, це, тобто, лікування киснем. І от діти проходять через барокамеру, це дає можливість зупиняти процес поширення набряку. І в минулому році у нас було 7 чи 8 дітей, здається, всі виписані здорові. І в цьому році вже дитина пішла на покращення. В Івано-Франківську поліцейські затримали п'яного таксиста. Вчора, 23 квітня, на вулиці Галицькій екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль однієї зі служб таксі. 46-річний водій виїхав з парковки одного із супермаркетів на вулиці Дністровській. Він рухався по вулиці Галицькій без задніх габаритів. Під час перевірки у водія виявили 1,7 проміли алкоголю. Детальніше про це розповів командир батальйону патрульної поліції Василь Семенюк. На вулиці Галицькій, біля перехрестя Галицька-Дністровська, автомобіль однієї з служб таксі. І відповідно даний працівник після проходження огляду на місці надув показник 1,7 проміли, що у 8 раз перевищує допустиму норму. І при тому, що в автомобілі знаходилась пасажирка. На Прикарпаття у рамках відзначення 125-ліття з дня народження блаженного Симеона Лукача завітає отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. З цієї нагоди у неділю 29 квітня у селі Старуня, що на Богородчанщині, патріарх очолить архієрейську божественну літургію. Опісля відкриє музей блаженного священномученика Симеона Лукача та підпільної Української греко-католицької церкви. За день до приїзду в Івано-Франківськ відбудеться прем'єра фільму «Симеон Лукач», а в парафіяльному храмі святих апостолів Петра і Павла пройдуть нічні чування. Далі – пряма мова. Хочу просити і наших людей, хто буде мати ту можливість, приїхати, спільно помолитися в цю хвилину з Блаженнішим, з нашою церквою, десь там той пульс нашої архієпархії Івано-Франківської цілої митрополії буде в цю неділю у Старуні, де ми будемо святкувати і пам'ять 125 років блаженного Симеона Лукача, а також буде відкритий і його музей в центрі села на церковному подвір'ї. Івано-Франківськ готується до відзначення Дня міста. Вже наступними вихідними у рамках святкування відбудеться ряд заходів. Куди піти та що цікавого подивитися, знає Галина Марійчин. Святкові виступи, діджей-вечірка, конкурс краси, свято ковалів. Все це та не тільки чекає на івано-франківців та гостей міста під час святкування 356-річчя Івано-Франківська. На час святкувань Департамент культури запланував 43 заходи, каже його очільниця Надія Загурська. Святкування розпочнеться загальноміською ходою «Вічовий майдан, площа Ринок». У ході візьме участь 12 духових оркестрів. 6 числа 12.30 святкування дня народження міста розпочнеться урочистою ходою мешканців міста за участю міського голови, гостей міст-побратимів, 12 духових оркестрів всієї області, а також танцювальних колективів наших мистецьких колективів за маршрутом «Вічовий майдан» і до площі Ринок. День міста буде багатим і на спортивні заходи. Зокрема, 5 травня відбудеться 10-й велодень. За словами директора Департаменту молодіжної політики і спорту Віталія Матешка, для цього спеціально проклали маршрут протяжністю 8 кілометрів. Масовий захід, ми сподіваємося і запрошуємо всіх мешканців міста взяти участь в 10-му велодні. Протяжність маршруту 8 кілометрів вулицями міста. Стартує велопробіг
11 годині, 10-ї реєстрація на площі Франка і фініш вулицями міста в парку Шевченка. До слова, на святкування Дня міста витратять понад 1,5 мільйона гривень. Галина Марійчук, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». У рамках молодіжного екологічного тижня «Жити в стилі еко» вчить бібліотека сьогодні, 24 квітня, о 15:30 на базі обласної бібліотеки для юнацтва відбудеться захід «Доля планети у наших руках». Про це розповідає бібліотекар читального залу Тамара Тісельська. На захід завітають учні Івано-Франківського академічного ліцею-інтернату обласної ради. Відбудеться презентація відео про факти в цифрах і фактах забруднення України, щоб діти більше дізналися про те, скільки, яка територія забруднена, чим. А також буде така цікава інформація, цікаве відео про те, як в інших країнах переробляють сміття. Наприклад, цікавим є тим фактом, що в Індії, думаю, було б добре навіть позичити, що в Індії всі паперові обгортки від цукерок, від шоколадок використовуються для будівництва доріг. Баскетбольний клуб «Говерла» потрапив до фіналу вищої ліги. П'ятий вирішальний матч серії між Миколаївським баскетбольним клубом «Нікобаскет» та франківською «Говерлою» завершився перемогою «Ведмедів». Першу чверть наша команда завершила із перевагою 22-12. Натомість у другій чверті суперникам вдалося скоротити відставання до 3 пунктів. До кінця чверті «Говерла» надолужила втрачені моменти. На велику перерву гравці пішли з рахунком 26-40. Остання 10-хвилинка хоч і стала переможною для миколаївської команди, проте не вплинула на результат гри. У підсумку 89-70 і 3-2 у серії. «Говерла» пробилася до фіналу вищої ліги. Одразу 5 гравців перетнули позначку у 10 закинутих очок. А найрезультативнішим став Євген Корвяков. Він набрав 16 очок та здійснив 7 підбирань. Тепер у головній серії сезону «Ведмеді» зустрінеться із баскетбольним клубом «Динамо Одеса». У мене всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Лідія Середюк. О 17:00 дивіться наш наступний інформаційний випуск, який для вас уже готує моя колега Христина Дечаковська.